Луцькому національному технічному університеті курсанти військової кафедри склали присягу на вірність українському народові. 29 липня юнаки та дівчата тепер не просто курсанти, а справжні військові зі званням. Дійство розпочалося з молитви. Далі курсанти взяли до рук присягу. Чисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. 73 курсанти склали присягу на вірність українському народові. Курсантка військової кафедри Марія Мироненко розповідає, обрала військову справу за покликом серця. У такий складний для країни час потрібно ставати до бою, аби захистити як свою родину і інших українців, які потерпають від російської орди. В нас в країні жінки добиваються за гендерну рівність все-таки. І те, що ти жінка і дівчина, я думаю, що не потрібно казати, що вона якось не має бути військовою і так далі. В кожного є своє бажання, в мене було бажання, я його підтримала, я його пішла і я ніколи в житті не пожалію. Я дуже рада і від щирого серця буду дотримувати своєї присяги. Щодо навчання, Марія каже, було складно. Але навіть не зважаючи, що вона дівчина, їй вдалося за 2 роки опанувати базу у військовій справі. Навчання проходило доволі круто. Я скажу, якщо людина хоче дійсно йти на навчання, це варто і потрібно йти. Доволі бувало деколи складно. Складно було на зборах, на польових зборах, але це все проходить. Викладачі просто супер, вони підтримують, вони допомагають. І тому, якщо хтось хоче йти на військову кафедру, не варто сумніватися, просто потрібно бажання, все остальне вам допоможуть і підтримують. В подальшому дівчина планує продовжити опановувати військову справу. Саме така молодь є цвітом України. З таким вітальним словом звернулася до випускників кафедри ректорка ЛНТУ Ірина Вахович. Я дякую вам за ваш вибір. Це вибір патріотичних, свідомих українців. І скажу, що ваш шлях, щоб був успішний, вам необхідно пам'ятати і мати з собою 2 складові. Це віра і вміння. Віра в Бога, віра в Україну, віра в перемогу, віра в своїх товаришів-побратимів, віра в тих, хто поруч, віра в коханих, віра в всіх, кого ви вибираєте в своє середовище. І вміння. Я дуже сподіваюся, що наша чудова військова кафедра, дякую вам за це, цьому колективу, навчила вас. На прийнятті присяги були присутні представники влади, військові, духовенство та рідні курсантів. Ні у кого не виникло сумнівів у тому, що Україна уже скоро переможе російську орду, яка століттями намагається знищити український народ. Завдяки юнакам та дівчатам, а також іншим військовим, перемога обов'язково буде.